Четверте судове засідання щодо аварії на проспекті Лужпи. Сьогодні обирали особисте зобов'язання для однієї з підозрюваних у смертельній аварії. Мова йде про смерть 17-річної Даші, яка 9 лютого випала з тролейбусу. Цю жінку звинувачують у службовому підробленні, тобто внесенні у паспорт руху міського тролейбуса зупинки біля торгового центру «Лавина». Прокуратура вимагала особистого зобов'язання. Посадова особа без рішення відповідного Сумської міської ради внесла відомості в офіційний документ, яким є паспорт маршруту. Не перевіривши навіть стан зупинки, про яку ввелася тільки назва, а не місце її визначення, дана особа не перевірила, чи зможе там взагалі проїжджати тролейбус і чи буде це відповідати вимогам безпеки. Я не заперечую, я писала. А чим ви? Рішення виконавчого комітету. Мені було розпорядження директора, що є така зупинка, ми були ініціаторами цієї зупинки. Було рішення виконавчого комітету. Я зателефонувала в логістику, убедилася, що дійсно є така зупинка. І директор нам приказав зупинятися на цій зупинці, так як ми були ініціаторами. Ініціювали ми цю зупинку з 2013 року. Ну, посадова особа не може в даному випадку впливати на механізм настання дорожньої транспортної пригоди, так як вона не є управлінцем цього транспортного засобу, який є і за самим тлумаченням необхідності настання дорожньої транспортної пригоди. Постановив. По задоволенню клопотання слідчого погодженого з прокурором про обрання запобіжного заходу у виді особистого зобов'язання Нікуліної Ользі Станіславовни відмовити. Минуле засідання суду у справі підозрюваних відбулося 30 червня. Тоді винесли ухвалу щодо двох підозрюваних у кримінальному правопорушенні осіб – водія тролейбуса та начальника техвідділу управління капітального будівництва. Водія під домашній арешт не посадили, як того просила прокуратура, призначили особисте зобов'язання. Особисте зобов'язання другому підозрюваному відмінили. Нагадаємо, 9 лютого цього року близько 9 ранку 17-річна студентка загинула під колесом тролейбуса. Сталося це напроти торговельного центру «Лавина».